Наш новий огірок, наша гордість. Я думаю, що через декілька років це буде гібрид номер один в сегменті ранніх огірків, тому що дуже висока рання врожайність. Там є графік, ми потім вам покажемо ранньостиглих огірків, нова лінійка, і, ну, особливо 3506. За дві неділі на 1 кілограм більша врожайність. Анатолій вам потім розкаже. 1 кілограм на гектарі – це скільки, Толя? 200 тисяч гривень? От різниця. Тобто ваш успіх залежить в першу чергу, ну, від вибору сорту і далі вже від агротехніки. Значить, дуже щільні. У нас є ще один новий огірок 4097. Я вже розказував попереднім групам. Якщо берете бананку, вона важить 22 кілограма, ну, звичайний гібрид, то цих два гібрида важить 25. Тобто більш щільні, більш такі важкі плоди. Так. Має букетний тип цвітіння, ми в теплиці потім покажемо. І потужна коренева система дозволяє ці всі пучки при належному рівні живлення витягнути. Тобто всі плоди у вас виходять стандартні. Бо буває, сорт кинув пучок і весь осипався, немає. Тут сорт дуже, ну, хороша генетика, дуже великий потенціал. Ми його рекомендуємо для весняного обороту. У весняному обороті він найкраще, ну, покаже свій весь потенціал. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.